на 777 пригоди всім. Масовані атаки Росії на Україну, коки то хлопки у Севастополі, і хто ж відповідальний за теракт у Москві? Ворожа ракета на території Польщі, по яких цілях гатили окупанти. Слава Україні, слава українським силам оборони, вітання усім, хто приєднується до нашого етеру. У студії для вас працює Софія Трощук, і далі найважливіші новини до цього часу. Під час масованої російської атаки України в ніч на 24 березня одна з ракет залетіла на територію Польщі. За попередніми даними, ця ракета окупантів перебувала на території країни приблизно 39 секунд. Сьогодні вночі були запущені всі необхідні процедури для забезпечення безпеки повітряного простору Польщі. Серед іншого була активізована польська та союзницька авіація. Польське військо здійснює постійний моніторинг ситуації на території України та перебуває у постійній готовності до забезпечення безпеки повітряного простору Польщі. Польська авіація могла б збити російську крилату ракету, що порушила повітряний простір Польщі, але за умови, якби вона залетіла далі у глиб країни і становила загрозу для безпеки. Про це у неділю, 24 березня, заявив віце-прем'єр-міністр і глава Міністерства національної оборони Владіслав Косіняк-Камиш. За його словами, за ворожою ракетою увесь час спостерігали польські радарні системи, до того ж у моніторингу брала участь українська сторона. Якби були якісь ознаки того, що російська ракета, яка порушила повітряний простір, прямувала до цілі в Польщі, її б збили, зауважив Косіняк-Камиш. У повітря здійнялися також польські винищувачі F-16. Слава Богу, цього разу вони підняли авіацію, а не шукали російські ракети на конях. Так, і таке було 30 грудня, за добу після того, як російська ракета залетіла до Польщі, тамтешні правоохоронці на конях оглядали території. У цих дивних пошуках, начебто уламків, взяли участь майже 500 осіб. Ну, російські ракети збивати – це не протести на кордонах влаштовувати. Зрештою, чому ці літаки не збили ракету, яка 39 секунд перебувала у повітряному просторі Польщі, а просто чекали, щоб вона розвернулася і полетіла вбивати не поляків, а українців – це от теж питання риторичне. Під час цієї масованої атаки Росії по Україні лише 20 ракет летіли на Львівську область. За даними міського голови Львова Андрія Садового, ворог намагався атакувати об'єкти критичної інфраструктури регіону. Я ж додам, що російська армія спочатку атакувала Україну своїми безпілотниками типу «Шахед» ввечері 23 березня, а вже вночі 24-го запустила по території нашої держави крилаті ракети. До відбиття повітряного нападу залучались зенітні ракетні підрозділи та винищувальна авіація повітряних сил, мобільні вогневі групи, засоби радіоелектронної боротьби Сил оборони України. У результаті нашим військовим вдалося знищити 43 повітряні цілі, 18 крилатих ракет Х-101, Х-555 та 25 ударних безпілотників «Шахет» 136, 131 у межах Дніпропетровської, Херсонської, Миколаївської, Одеської, Сумської, Київської, Волинської та Львівської областей. Саме стільки регіонів перебували під атакою ворога. До того ж, незабаром знову залунала повітряна тривога. Ну і на Львівщині окупанти цілили безпосередньо у той об'єкт критичної інфраструктури, у який влучили ще до того. Про це повідомляє обласна влада. Там говорять, що, на щастя, рятувальників вдалося оперативно попередити і відвести в безпечне місце, бо бачимо, що ворог не нехтує і не гребує, і цілить туди, де працюють надзвичайні служби, допомагаючи залагоджувати атаки ось таких терористичних дій Російської Федерації. До новин ворогів наших переходимо далі. З Севастополя починати будемо. Пізно ввечері 23 березня у цьому місті було дуже гучно. Там лунали вибухи, відомо, що є влучання, але росіяни звітували напередодні про так зване збиття ракет. А окупанти заявили, що збили нібито аж 30 ракет над Севастополем. Однак кадри говорять про інше. Зокрема, на відео видно влучання, яскраві вибухи та дим. Місцеві жителі заявляли про приліт у Севастополі. Найімовірніше це було у район колишнього штабу військово-морських сил України на вулиці Руднєва. Наразі там розташована російська військова частина. Натомість моніторинговий канал у Твіттері Осінт Технікал заявив, що нібито три українські крилаті ракети Storm Shadow поцілили в головний вузол зв'язку Чорноморського флоту Росії.
Згодом про це заявив і кримський телеграм-канал, уточнивши, що це на вулиці Миколи Музики 1. У партизанському кримському руху АТЕШ тим часом заявили, що силовики та ФСБшники уже ходять по квартирах у Севастополі і перевіряють телефони. В АТЕШі також натякнули, приліт ракет був у головний вузол спецзв'язку Чорноморського флоту Росії. І вже згодом з'явилася також офіційна інформація, що українські сили оборони вразили, а не знищили великі десантні кораблі «Ямал» та «Азов», а також центр зв'язку і кілька об'єктів інфраструктури Чорноморського флоту Російської Федерації у Севастополі. Я також додам, висловлю сподівання, що ці два великі десантні кораблі незабаром все ж таки приєднаються до крейсера «Москва» і продовжать годувати рибок у Чорному морі. Тим часом у повітряних силах мемом відреагували на ці «кокіє-то хлопки у Криму». «Привіт окупантам на півострові, я повернувся». Такі слова і мем з котичком опублікували військові у соціальній мережі X або Twitter. До інших новин переходимо далі. Ісламська держава несе відповідальність за теракт у Підмосков'ї. Такий висновок роблять експерти з Американського інституту вивчення війни. Російська влада заявила, що заарештувала 4 нападників та ще 7 осіб, причетних до нападу на концертний зал «Крокус Сіті Холл» 22 березня, під час якого, за повідомленням російської влади, загинули щонайменше 133 цивільних росіян. Російські джерела стверджують, що зловмисники увійшли в «Крокус» у п'ятницю 22 березня і о 19:55 за московським часом почали стріляти з автоматів по росіянах. О 20:03 дісталися головної зали, а в 20:13 втекли з місця події на автомобілі. ФСБ повідомила, що затримала у Брянській області 23 березня 4 осіб, яких називає нападниками, а також ще 7 осіб, причетність яких поки не уточнюється. Кремлівські джерела розповсюдили геолокаційні кадри, на яких російські силовики затримали 4 осіб, ймовірних нападників, перед тим, як вони змогли втекти поблизу Брянської області. Російська влада стверджувала, що затримала 2 осіб у транспортному засобі, яким їхали 4, і переслідувала 2 інших, які втекли в навколишній ліс. Московські блогери здебільшого стверджували, що всі нападники є громадянами Таджикистану. Інформаційне агентство Ісламської держави АМАК взяло на себе відповідальність за атаку в ніч на 22 березня, стверджуючи, що їхні бойовики напали на великі зібрання християн на околиці Москви, вбивши та поранивши сотні та спричинивши великі руйнування. Перш ніж нападники безпечно пішли на свої бази, АМАК пізніше опублікувало розмите зображення 4 бойовиків, які, як стверджувалося, здійснили найжорстокішу атаку за роки, стоячи перед прапором Ісламської держави. Оголошення агентства новин АМАК узгоджується з точки зору стилю, брендингу та мови з попередніми претензіями АМАК щодо інших атак. Органи ЗМІ Ісламської держави роблять оманливі або неправдиві заяви лише рідко та обережно, та намагаються підтримувати високу довіру у своїх комюніке, щоб визначити чіткі ідеологічні цілі та підтримувати потоки збору коштів. Напад на Крокус Сіті Холл став найбільшим терактом у Росії за кількістю загиблих після Беслана. Тим часом ватажок донецьких бойовиків Дініс Пушилін коментував події у Крокусі, не розуміє навіщо, але все ж і заявив, що йому начебто, цитую, очевидно, хто є замовником і фінансистом. Ми знаємо цинізм українського режиму і тих, хто керує ним. Приплести Україну до теракту, що його найімовірніше влаштували ісламські бойовики, намагалася і речниця МЗС Росії Марія Захарова в ефірі одного з російських пропагандистських телеканалів повідомила, що Москва зробить усе, щоб західне співтовариство прокинулося від якоїсь дурману вседозволеності для Києва. Американський Білий Дім тим часом заявив, що не бачить жодних ознак причетності України до збройного нападу на концертний зал у Підмосков'ї, під час якого загинули десятки, якщо не сотні людей. Білий Дім заявляв, що немає цієї причетності України, про яку намагаються стверджувати російські окупанти. Ну, я також нагадаю, що посольства США, Великобританії і Німеччини 7 березня дали важливе попередження своїм громадянам, які наразі перебувають у Москві. Амбасади заявили про можливі теракти у найближчі 48 годин, які могли статися у російській столиці. Росія, звісно ж, зігнорувала ці повідомлення, а потім заявила, що попередження, цитую, були
неконкретними. Ну, ось така ситуація відбувається зараз на території Російської Федерації. Усі намагаються звинуватити в цьому Україну, але зрештою ми бачимо, що міжнародна спільнота говорить, що доказів причетності нашої країни до цього теракту немає. Внутрішні розбірки якісь відбуваються на Росії, про них ми згодом поговоримо, а зараз повертаємося до масованої атаки Росії на територію України, справжнього терористичного акту, який цього разу збентежив польських військових. Детальніше усе обговоримо із керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Пан Валерій Клочок уже приєднався до нашого етеру. Пане Валерію, вітання вам і дякую, що традиційно приєднуєтеся до нас обговорювати найважливіше. Дякую вам, що вам цікава моя думка. Дуже приємно, що ви її цінуєте. І з радістю завжди долучаюся. Слава Україні! Вітаю вас, друзі! Героям слава! Отож, пане Валерію, я собі отак сьогодні весь ранок пригадувала. Ми з вами 30 грудня, от в цьому ефірі, на вашому традиційному фоні, говорили про те, як польські правоохоронці за добу після того, як російська ракета залетіла у простір польський, шукали залишки цієї російської ракети на конях. У них там були серйозні пошуки, залучили вони 500 правоохоронців. Цього разу, слава Богу, без коней вони шукали ту російську ракету, просто рахували, скільки ж вона у їхньому повітряному просторі пробуде. Згодом вимагали пояснень від російської сторони і сказали, що якби російська ракета становила загрозу для поляків, вони б її обов'язково збили. А так виходить, що якщо не становила для поляків загрози, а полетіла назад вбивати українців, то так можна. Як гадаєте, чи можемо ми ось цю ситуацію, яка вже не вперше, а щонайменше втретє трапляється на території Польщі, сприймати як таку своєрідну перевірку, провокацію від Російської Федерації на реакцію блоку НАТО або тих країн, які межують з Україною? Можемо, але я тут бачаю дещо інше. Там, звісно, ще військові аналітики проведуть експертизу. Я зважу на їхню думку. Мені видається, що ця траєкторія була спрограмована таким чином, щоб обійти системи протиповітряної оборони, які є в Україні, щоб дійсно за хід ракети був із Заходу. Дійсно, із Заходу, тому що це до певної міри може ускладнити роботу ППО. Я зараз не претендую на останню інстанцію, підтверджую, тому що тут ще фахівці скажуть своє слово. Але це все ж таки змінює, за моїми спитаннями. Ми до певної міри всі стали якимись там вже фахівцями. Розуміємо, що комбінована атака по Криму, комбіновані атаки по Україні були. Ми вже це знаємо. В силу обставин, які є. Це природно. І це добре, що ми знаємося на цьому і можемо там попередити якісь загрози. Поляки в цій частині просто були використані, як, не буду зараз нічого говорити вже такого негарного, менше з тим, для того, щоб це здійснювати саме терористичні атаки проти України. І раніше я розцінював цю історію дійсно як апробацію, яка засвідчила, що згадані випадки перед Новим роком і випадки 22-го року, і коли на Бидвиш залетіло, 22-й рік це був, чи 23-й, зараз можу помилитися, на Бидвиш залетіла російська така ракета, це підтверджував міністр оборони Польщі, зараз ми вже відновлюємо в пам'яті в себе ці всі події, то тоді так, це була пробація. Але що ще пробувати з поляками, якщо з ними все давно зрозуміло? Послухайте, ставити там під сумнів, що росіяни пробують, та вони вже переконалися, що поляки ніякі в цьому відношенні. І так само, як і той факт, що вони зараз керуються, я більш ніж переконаний, загальною позицією Північно-Атлантичного альянсу не вдаватися до ескалації. Бо потім нібито Росія може це там розцінювати як ескалацію. Росіяни чітко зрозуміли, що НАТО не буде чинити відповіді в такому форматі, і вони можуть використовувати територію Польщі для атаки по Україні. Тобто, що б я хотів би зафіксувати? Сьогодні Росія використовує територію Польщі для атаки проти України. Ми повинні це артикулювати. Ми повинні це доносити всьому світу. Поляки мають нести відповідальність зараз за те, що вони дотичні до того, що фактично українців обстрілюють. Це не голосна заява, це не гучна заява. Бо якщо ви наші партнери, вибачте, чому ви не попередили цю атаку проти нас?
Ви ж наші партнери чи як? Ну, ви ж нам допомагаєте. Якщо ви не попередили, якщо ви бачите, що нас... Ну, ви ж, пані Софію, слушно зауважили. Ну, просто, ну, влучніше не скажеш. Ви спостерігали, як ракета летить нас збивати. То я перепрошую, ви на партнери чи хто? Я сьогодні записував відео для своїх підписників з приводу нічної атаки по Криму, яка була доволі вдала, і іронізував з того приводу, чому ж ви не підняли. Ну, це не тільки я сьогодні, всі соцмережі. Де ж ваші трактори, лопати, якими ви не допустили проліт ракети на території свою, можливо, а можливо, а ви б дивилися далі, якби вона летіла на територію, наприклад, Західної Європи. Ну, от в мене тоді запитання. Та це не наша ракета, вона на Франції полетіла, ми її збивати не будемо. Це серйозна заявка до всього Північно-Атлантичного альянсу. Не можна бути таким аморфним. Якщо у вас там ракета навіть, от ми тоді з вами поточнювали, що Україна вела відповідні переговори із союзниками про використання спільної системи протиповітряної оборони з країнами-союзниками раніше, але таких домовленостей не було досягнуто. Я зараз керуюсь інформацією, яку озвучують нині міністри закордонних справ колишніми, які були дотичні до цих переговорів, і вони стверджують, що так, але не було досягнуто домовленості в цьому сенсі, і ми могли б дуже легко, до прикладу, сьогодні укласти міжурядову угоду Польщею і Україною, між Польщею і іншими країнами, Румунією, до прикладу, там також такі випадки були, країнами Балтії, ну, окей, ми не межуємо з країнами Балтії, да? Але вони могли б там також якось долучатися до цих процесів. До прикладу, маю на увазі країни Північно-Атлантичного альянсу, в межах там домовленостей спільних, тут форматів можна знайти чимало. Вони б допомагали нам і собі, в першу чергу, собі, забезпечувати безпеку власних громадян, якщо до них наближається загроза. Наприклад, якщо ракета підлітає за 50 кілометрів до їхнього кордону, 50, да, от не менше, вони повинні її збити. І зробити відповідне попередження для росіян. Ми розцінюємо наближення таких цілей до кордону країн НАТО як пряму загрозу. І ми просто зобов'язані збивати ці ракети на території іншої країни, на території якої ведеться сьогодні війна. І це абсолютно не треба було б нікому пояснювати, логічність таких кроків. Тому я і кажу, що Польща несе пряму відповідальність зараз за те, що ця ракета залетіла до нас, і вона вибухнула у нас. Ви її повинні були збити, у вас є засоби відповідні. Ви ж оборонний союз, врешті-решт. НАТО, ви ж повинні оборонятися від агресії. А так ви себе поставили знову, ну вибачте, виставили повними лузерами, які, ну, просто-напросто розповідають там з дня в день, що Росії нема чим воювати, вони там не можуть відновлюватися ефективно, ми там які санкції вводимо, а банально, елементарну річ, там, збити ракету, яка летить, вбивати їх, ви не можете. Мене вразив реальний коментар міністра оборони, який каже, наші літаки F-16, яких ви ніяк не можете нам передати. Їхні пілоти їх бачили, ці ракети. До цих літаків були під'єднані відповідні системи, якими можна було знищити цю ракету, але ми спостерігали за нею. Ну окей. Знаєте, тут, перепрошую, ми ж в прямому ефірі, бо я, наприклад, прошу навіть своїх там підписників в телеграм-каналі, говорю, лайтеся українськими матюками, у нас гарні матюки, лайтеся. Три чорти і так далі, ну все це можна сказати. Ну не використовуйте москальців. Тому, ну дійсно, ми можемо зараз їхню риторику послати далеко-далеко під три чорти. Вибачайте, але дійсно емоції трішки переповнюють, бо завершуючи, коли ви мене запитаєте, коли вони прокинуться, я не знаю. Пане Валерію, от на вашу думку, якої ескалації зараз боїться Західний світ і, зокрема, країни Східної Європи, бо ж могло бути геть по-іншому цього разу, могли справді підняти винищувачі, і щойно ракета перетнула їхній повітряний простір, збити її і сказати, ця ракета залетіла у наш повітряний простір, ми не чекаємо, чи вона там розвернеться і полетить вбивати українців, чи вона летить провокативно, в лапках, вбивати поляків, ми от просто побачили загрозу і ми її збили. І що в такому випадку зробить Росія? Скаже, ми висловлюємо незадоволення діями офіційної Польщі, яка збила нашу ракету, нашу повітряну ціль, от саме на території своєї країни. Про яку ескалацію зараз йдеться на третій рік повномасштабного вторгнення, коли Росія і на території України випробувала, здається, вже майже всю зброю, яка могла, крім ядерної, і коли Росія починає нарощувати такий пропагандистський інформаційний вплив на території країн НАТО, що мені здається, ну, виявити всіх агентів і знівелювати усі загрози від цієї пропаганди буде дуже і дуже складно, незважаючи на всі їхні кіберзаходи.
Ймовірніше за все, мова зараз йде про готовність загалом Північно-Атлантичного альянсу до гіпотетичної війни проти Росії. Буквально днями у нас був з візитом високий представник альянсу, голова військового комітету НАТО адмірал Робауер, який сказав, що НАТО врешті-решт готове до такої війни. Але знову-таки питання готовності, я б, було б цікаво його проговорити, продискутувати, готові в якому сенсі. Моральному – окей, принаймні це вже непогано, заява так звучить. Що стосується технічних можливостей, Бауер уточнив, що ми будемо воювати тим, чим є. І мені особисто це вказує на те, що сьогодні у паритетному співвідношенні країни НАТО, маю на увазі саме Європи, тому що тут Америку треба зараз не те, що винести за дужки, а це окрема дискусія на тлі риторики Трампа. Вони поки що не готові вступити в прямий конфлікт з НАТО. І для них зараз дуже слушно, що війна продовжується на території України, ми стримуємо наступальний потенціал росіян, аби вони краще підготувалися до можливого відбиття таких атак. Вони готуються, без перебільшення. Звісно, дещо смішно звучить заява про те, що вони мають там 8 батальйонів вздовж східного кордону, які можуть об'єднатися в бригади. На тлі повідомлення Росії, що вони створюють 2 армії, то це навіть не бригади, да? Тобто це звучить якось трішки смішно, але все-таки НАТО напрацьовує логістику і змінює свою політику. І я думаю, що саме цим керувався міністр оборони Польщі. Я зараз не виправдовую, я намагаюся пояснити собі, знайти пояснення, чому Польща так діє. І вони діють консенсусно з керівництвом військового керівництва НАТО і не будуть чиняти відповідних дій. Навіть ми не випадково згадували, що на що ракета впала, вбила поляків і так далі. Було достатньо приводу для того, щоб відповідним чином реагувати симетрично на загрози. Але поки що НАТО не готове, і Росія це розуміє. НАТО також вбачає за необхідне допомагати Україні максимально, щоб НАТО мало час для кращої підготовки до можливої війни з Росією, яка, як на мене, є незворотньою і очевидною. Про це багато говорить уже керівництво в Європі. Про це навіть проводять соціологічні опитування. Буквально сьогодні з'явилось опитування в Америці, де запитували, чи коли очікувати Третю світову війну, чи програє Захід, чи виграє у боротьбі з Росією та його союзниками. Дискусія цікава, піднімається загалом, але мені особисто це вказує, що НАТО зараз все-таки намагається отримати більше часу. І те, що вони роблять публічне пояснення, бояться ескалації, це просто привід. Привід пояснити, чому так. Але, як на мене, це знову ж таки моя оцінка, це неправильний підхід. НАТО керується якимись своїми там позиціями. Потрібно все-таки показувати силу, навіть ту обмежену, яка вона є. Принаймні, ми це робимо. На засобі ведення війни проти Росії менше. Нема навіть паритету. НАТО правильно рахує, тому що вони підходять логічно до такого протистояння. Втім, не потрібно давати навіть найменші можливості росіянам поводити себе зухвало в Європі. Тому що на це дивляться росіяни самі. І вони оцінюють, так дивіться, поляки ж лохи. З ними можна вчиняти все, що завгодно. Ми з ними і підторговуємо, і так далі. Це якраз дуже серйозно задає такий неправильний дискурс загалом у світі. Про те, що країни диктаторського світу можуть там діяти так, як завгодно. Мені дуже показовим в цьому сенсі є сьогоднішнє повідомлення підбиття хуситами китайського нафтового танкеру, які нещодавно обіцяли росіянам, ні, ми не будемо цього робити, і китайцям, да? А потім підбивають російські, китайські, британські, американські, всі підряд. Все, що їде, все там, все, що рухається, вони знищують, вони керуються якоюсь своєю логікою. А ця логіка, як і російська, вона відсутня. Відсутня просто-напросто. Тому це добре, що Альянс такою логікою керується. Принаймні, я це бачу так. Але їм треба вже врешті-решт робити більш швидші кроки і діяти інколи на випередження. Тоді було б правильніше. Пане Валерію, от про цю ескалацію хочу з вами і надалі поговорити. І на фоні того, про що з вами спілкуємося зараз, я пригадую собі слова норвезького аналітика Фабіана Гофмана, який насправді зараз на боці України, так, тобто прагне, аби Україна здобула перемогу у цій війні. У січні він говорив, що головна помилка Альянсу – це те, що
НАТО готується до війни з Російською Федерацією, дзеркально відображуючи кроки ворога. Тобто, коли Росія нарощує десь там свої потужності біля Фінляндії, біля країн Балтії, тоді НАТО намагається теж нарощувати військові потужності. Але біда, за словами Гофмана, полягає в тім, що НАТО, здається, не до кінця усвідомлює, що країна-агресорка використовує гібридні методи, і велика частина припадає саме на дезінформаційні кампанії, на погрози, на перебільшені погрози. Це от дуже в стилі російського диктатора Владимира Путіна. Як гадаєте, пане Валерію, от зважаючи на ті темпи підтримки, які ми маємо станом на зараз, на початок 2024 року, чи усвідомлюють в НАТО ті екзистенційні загрози, які надходять від країни-агресорки і її союзниць? Чи все ж таки от вважають, що найближчим часом війни, конвенційної війни, все ж таки не буде? От я розумію, що ми їм в голови залізти не можемо, так, але от на основі тієї інформації, яку маємо станом на зараз? Розуміють, я думаю, що розуміють про виклики. Вони багато про це говорять, до речі, і у резолюціях, і в виступах, і в офіційних документах про екзистенційність, так. Вони розуміють, що західний демократичний світ не стоїть перед загрозою знищення. Є багато проблем в цьому сенсі, ну, до прикладу, навіть міграційна проблема. Вона також суттєво вадить більш агресивній політиці НАТО. Тому що демократія, вона не проста, вона складна. Хто міг би подумати, що, наприклад, американська демократія на сьогоднішній день залежить від однієї людини загалом. І це не президент США. Виявляється, це просто очільник Палати представників. Це так і є. Він одноосібно. Ну, тут треба переглядати регламент роботи Нижньої Палати та взагалі Конгресу. Чому одна людина може блокувати рішення більшості Верхньої Палати? Це, ну, тут є перекоси. Дійсно, це дискусійні питання, над якими потрібно працювати. І це саме стосується сам підготовки Альянсу до можливої війни. Я не дуже розділяв би зараз позицію поважного аналітика в частині того, що НАТО не повинно нарощувати у кількісному складі засобів протистояння з Росією. Тому що ми побачили на полі бою, вони дуже важливі. Дуже важливі, це треба робити. Але що стосується саме оці гібридні атаки, то якими дзеркальними методами, симетричними, міг би діяти західний світ? Ну, створювати приватні військові компанії, які б заходили на територію Росії, і казати, це не ми, це другое. Ну так, це може бути, але ми можемо собі лише це дозволити в умовах прямої конвенційної війни, коли, до прикладу, російські добровольчі корпуси, то це не приватна компанія, це зовсім інша форма, вони складаються з громадян Росії, і вони йдуть звільняти Росію від путінського режиму. Це те, що інше. Тобто такі методи треба шукати. Тут потрібно проявляти якраз підтримку. І в цій частині я погоджуюсь, що так. Це треба робити, це було б якраз дзеркальним методом. Що стосується інформаційної війни, тут повний провал у західного світу. Я говорив, говорю, буду говорити. І ми не допрацюємо, тому що у нас відсутнє державне фінансування, наприклад, лідерів громадських думок, які могли б доносити інформацію про створення відповідних аналітичних центрів, які підтримувалися б державою і дійсно працювали саме в інформаційному полі російському. Тут це історія, це просто такий пласт проблеми, які треба піднімати, на які дійсно потрібно виділяти величезні кошти. Росія в цьому році передбачає витратити на ці цілі понад 10 мільярдів доларів. Я вже озвучував у вас тут цю цифру. На жаль, її мало піднімають у інформаційне поле, вона потрішку доходить. Тобто ми повинні розуміти, що грантові програми західного світу, які спрямовані саме на цілі інформаційні, інформаційної війни, мають бути не меншими, а то й більшими. Захід собі це може дозволити, кожна країна собі може дозволити, але в першу чергу потрібно було б працювати в себе. Саме в себе, в країнах, і вичищати власне інформаційне поле від атак Росії. Бо коли, до прикладу, з'являються сумнівні статті у передовицях світу, коли дозволяють собі росіяни влаштовувати якісь масовані акції протесту в підтримку путінського режиму в країнах, які допомагають Україні, ну, вибачте, це ідіотизм вищого гатунку. Ви повинні на рівні законодавчого органу визнати те, що Росія не має права
голосу в вашій країні, на вулиці, розповідаючи про те, що Путін правильно вбиває хахлов, так як любить говорити. Оце те, що потрібно починати. Це треба вичищати повністю. Це ті авдіїві стані, над якими не працює західний світ. Цій частині так, я погоджуюся. Це треба робити. Тобто тут є кілька напрямків, за якими варто працювати. Звісно, на це потрібні фінанси і, безумовно, воля, політична воля урядів цих країн. Але, коли ми маємо, до прикладу, Польщу, і Польщу я навіть не обмовився, Польща, нехай там з російськими прапорами не ходять, але все ж таки з'являються вони інколи з дивними плакатами на тракторах. Це Угорщина, це Німеччина, на превеликий жаль. Але я, якщо Німеччина, влада країни, говорить про неприпустимість дружби там із Росією, співпраці, то, до прикладу, Угорщина собі може це легко дозволити, Словаччина та сама. Тобто це ще і ця проблема, з якою потрібно працювати всередині. Тому що звідки треба дати запитання, звідки з'явилася альтернатива для Німеччини, яка набирає сьогодні шалених обертів? Це виклики, серйозні виклики, які стоять перед західним світом, Західною Європою, зокрема, коли світ може потрішку звалюватися до риторики про те, що сталінський і путінський режим і режим Гітлера – це режими ефективні. Ми часто чуємо риторику, що демократія неефективна, тому що вона потребує плюралізму, а автократія – це супер. Так, а чому ні? Давайте тоді до тоталітаризму. Це теж буде дуже класно. І на цьому тлі не будується реальна дискусія у західному світі. Ну, принаймні, я її не бачу широкою. Розуміють про необхідність нарощування, саме так, військового озброєння. Це слушно, я ще раз кажу, це правильно, це треба робити в умовах такої дуже страшної конвенційної війни. Але щодо ідеологічного плану інформаційної кампанії, інформаційних кампаній, в цьому сенсі робота не ведеться. І на завершення додам, не потрібно полишати необхідність активної роботи з опозицією так званої Росії. Тут величезна проблема. На сьогоднішній день вона розірвана на шматки. Всі тягнуть ковдру на себе. Латиніна в один бік, Навальна в другу, Фейгін там в третю, РДК в четверту, Пономарів в п'яту. Ну, коли дивишся на оцей, вибачте, я не знаю, як це обізвати, ну, це повна дурня. І тут Захід має проявити єдність, сказати, хто найбільш сьогодні ефективно є опозицією на Росії. Це очевидно, що це не хороші русські, які сидять і розповідають, як і коли подохне Путін. Це просто-напросто радикальне крило, яке сьогодні має право на звільнення території від путінського режиму. Це РДК, Легіон Свободи Росії, Сибірський батальйон. Це право, яке вони заслужили в умовах нинішніх. Якщо б така політика проводилася, це було б окей. А так ми бачимо, що Білий Дім приймає Навальну із ледь неофіційний прийом. Європейський Союз також її приймає. Далі ми читаємо дурнуваті, вибачте, тези про те, що це Україна може бути причетна до цього так званого теракту. Оце був теракт, перепрошую, нам у Москві. І це все вказує на те, що і в цьому сенсі Захід не допрацьовує дуже серйозно. А це, як на мене, серйозний виклик, тому що у нас не формується альтернатива для Путіна. Її немає. Її немає дієвої, яка б ми, коли б ми сказали, дивіться, оце ці росіяни, з якими ми можемо працювати, тому що вони проти путінського режиму, проти путінського імперіалізму. Бачите, пане Валерію, мені так видається, що тягнути ковдру на себе, збирати донати від людей з усього світу на так званих хороших русських, це для них поки що в пріоритеті над демократією і змінами у Російській Федерації. Але подивимося, яким цей рік видасться для російської влади і для російської так званої опозиції. Вам, пане Валерію, дякую традиційно за цю розмову. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами на прямому зв'язку. Ситуацію на міжнародній арені обговорювали разом із вами і ті загрози, які зростають для оборонного альянсу з боку країни-агресорки. Тож про неї продовжуємо говорити, але зараз переміщаємося на територію нашої країни. На заході пошкоджені об'єкти «Нафтогазу». Я нагадаю, що росіяни 24 березня масовано атакували Україну дронами «Камікадзе» типу «Шахет» та крилатими ракетами. Стало відомо, що унаслідок цього терористичного акту на заході нашої країни пошкоджено об'єкти «Нафтогазу». Власне, про це повідомляє очільник цієї інституції Олексій Чернишов. Він пише, цитую, «Зранку ворог знову атакував енергетичну інфраструктуру. Маємо пошкодження об'єктів групи «Нафтогаз» на Заході. Попередньо без потерпілих, тривають роботи з локалізації та ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Деталі обіцяють згодом».
Я також нагадаю, що під час цієї масованої атаки Росії по Україні лише 20 ракет летіли на Львівську область. За даними міського голови Львова Андрія Садового, ворог намагався атакувати об'єкти критичної інфраструктури регіону. Ну і я також додам, що не першою була, перепрошую, не останньою для Львова була ось ця повітряна тривога, адже під час повторних сигналів, які оголошували о 9:31, ворог зміг 31К вдарив по Львівській області кинджалами. Про це повідомляє очільник тамтешньої обласної військової адміністрації Максим Козицький. За його словами, є два влучання у той самий об'єкт критичної інфраструктури, у який окупанти поцілили вночі. Вогнеборців, які гасили пожежу, вчасно попередили про атаку. Вони встигли переміститися у безпечне місце. Бачите, ну, росіяни трохи змінили тактику і тепер вдаряють от по таких об'єктах, які пов'язані із групою «Нафтогаз». Направду, чекаємо на детальнішу інформацію, коли можна буде говорити. Я сподіваюся, нам розкажуть, як ці атаки відобразилися на цій національній компанії. Я також нагадаю, що у Рівненській і Хмельницькій областях під час повітряної тривоги відпрацювали і протиповітряна оборона. Вже з'явилися перші деталі. Наприклад, очільник Рівненської обласної військової адміністрації Олександр Коваль розповів, що під час ранкової повітряної тривоги працювали сили протиповітряної оборони, було збиття повітряної цілі, жодних ушкоджень та руйнувань інфраструктури зафіксовано не було у цьому регіоні. Він також зазначив, що внаслідок ворожої атаки по області люди, на щастя, не постраждали. У Хмельницькій області тим часом теж наші оборонці збивали ворожі цілі. Перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації повідомив, що під час вранішньої тривоги в межах області справді були чути звуки вибухів. Це робота сил та засобів протиповітряної оборони, наголосив він. Також зауважив, що вночі жителі Хмельницької області могли чути звуки вибухів. Це також працювали сили ППО. Він дякує Збройним силам України за виконання на роботу зі знищення ворожих цілей у небі. Ми дякуємо також за те, що тримають над нами небо, а під нами землю. Ну, я нагадаю, що російська армія ввечері 23 березня та в ніч на 24 масовано атакувала Україну. Цей обстріл містив використання безпілотних літальних апаратів типу «Шахет» та крилатих ракет, запущених з літаків дальньої авіації. У зв'язку із цим в усіх регіонах України було оголошено попередження про повітряну тривогу. У ранковому звіті повітряних сил також повідомили, що успішно перехопили та збили загалом 18 крилатих ракет, 25 безпілотників, застосованих ворогом під час цієї атаки. Ворог загалом випустив 29 ракет Х-101, Х-555 із 14 стратегічних літаків Ту-95 МС, а також 28 безпілотників камікадзе типу «Шахет». Одна з російських ракет, яка прямувала на захід, я нагадаю, вторглася у повітряний простір Польщі. Тамтешні військові, хоч і здійняли у небо західні винищувачі, все ж засікали, скільки часу російська ракета, перед тим, як повернутися вбивати українців, пробуде у повітряному просторі Польщі. Ну і згодом тамтешній міністр національної оборони заявив, що ця повітряна ціль загрози для поляків не становила, тому що вона розвернулася назад. Ну і очевидно, це вже не зі слів польського посадовця, полетіла вбивати українців. Тобто такий варіант поки що і Альянс оборонний НАТО, і Польщу наразі влаштовує. Ну, принаймні, не вперше вже Росія таким чином намагається провокувати Східну Європу, тому що на території Польщі, я нагадаю, 15 листопада 22-го року ракета впала у селі Пшеводов за 7 або 10 кілометрів від українського кордону, там вбила двох людей, численні бюрократичні тяготи почалися. Значить, зібрання у Польщі, зібрання у НАТО, чи застосовувати п'яту статтю, чи давати відповідь. Потім, зрештою, вийшли з заявою про те, що це вина Російської Федерації. Цікаво, чия ж ще вона може бути, хто ще у цьому регіоні провокує війни, крім Російської Федерації. Згодом таке повторилося, я нагадаю, 29 грудня, коли одна з ракет залетіла туди ж, по суті, до Люблінського регіону. І от згодом, незабаром, вони теж шукали якісь там наслідки.
тільки якісь уламки, але виявилося, що ракета тоді теж полетіла вбивати українців, а от на території Польщі і в повітряному просторі Польщі нічого не зробила. Ну, ось така ситуація станом на зараз. Наші союзники, на жаль, і надалі продовжують боятися ескалації від Російської Федерації. Цікаво, якою та ескалація може бути, якщо вороги уже на території нашої держави випробували, мені здається, усю зброю, крім ядерної, неодноразово погрожували західному світу, неодноразово запускали свої ракети у повітряний простір Польщі. Неодноразово вони їхні безпілотники падали на території інших країн, як, наприклад, у Румунії. НАТО з цим не робить рівно нічого. Ну і ось тепер ми бачимо нову тактику окупантів, які почали цілити по ось таких об'єктах, які пов'язані із газом. Перепрошую, як воно відобразиться на економічних та безпекових аспектах нашої країни, я так підозрюю, Європи, ми з вами дізнаємося незабаром, бо ж сподіваємося, що офіційна інформація надійде. Ну а допоки робимо нашу невеличку традиційну перерву, після неї повертаємося до цієї студії обговорювати найважливіше, тож у жодному випадку не перемикайтесь.